Щирі вітання глядачам М-студіо. В ефірі вечірній випуск новин. І сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Книга «Спогад», Іловайський котел, соціальний захист, проблеми чорнобильців, наркотичний тест, позбавити залежності, міжконфесійний діалог, круглий стіл, навчальна тривога, тренування школярів. За минулу добу незаконні збройні формування за підтримки країни-агресора 33 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Бойовики і надалі нехтують мінські домовленості та ведуть вогонь з крупнокаліберних мінометів, зокрема в напрямку Попасної, та по оборонних рубежах наших сил у Зайцевому. Та найгарячіше все ж в районі Авдіївки. Тут ворог не припиняє вести масований вогонь з різноманітної зброї, в тому числі забороненої угодами. Незважаючи на серйозний натиск саме у Мар'янці, незаконні збройні формування 14 разів застосовували увесь арсенал своєї зброї, серед якої міномети калібру 82 мм. Та контроль над ситуацією залишається у Збройних сил України. Активність ворог проявляв і в напрямку Широкіного, Водяного, Березового, Красногорівки, шахти Бутівки, Щастя та Новозванівки. За вказаний період сили антитерористичної операції 14 разів відкривали вогонь у відповідь на найбільш загрозливих напрямках. Росія відправила черговий 51-й гуманітарний конвой на окуповані території України. У складі колони понад 100 автомобілів, які везуть близько 1200 тонн гуманітарних вантажів. Переважно це, як зазначають російські МНСники, продукти харчування, предмети першої необхідності, медикаменти, пожежно-технічне майно, художня і навчальна література. Гуманітарна колона пройде в два пункти призначення – до Луганської та Донецької області. Додам, що митну і прикордонну службу України і надалі не допускають до огляду цих вантажів, поза як багато доказів свідчить про те, що там, серед іншого, перевозять боєприпаси та протитанкові гранати. Військові відзначають, що після так званих гуманітарок ворог починає активізуватись на фронті. Відомий український журналіст та письменник Євген Положій презентував свою чергову книгу «Іловайськ». Від інших вона різниця тим, що написана повністю на реальних подіях та відтворює трагічні сторінки історії, відомі більше як «Іловайський котел». В її основу лягли історії близько 100 очевидців, які були свідками жахіт кінця літа 2014 року. З подробицями Тетяна Легеза. Ідея написання книги про іловайські події у письменника виникла після зустрічі із волонтером організації «Чорний тюльпан», яка розшукує та привозить додому тіла із зони АТО. Відтак, книга створена на реальних фактах. Її, до речі, вже читають і в Росії, адже невелика частина тиражу і російською мовою. Читають її в Росії, я дуже втішений тим, що це відбувається, що люди купують для своїх родичів. Та їм тайно туди провозять і там читають. Там написано правду про те, як росіяни вторглися 23 серпня, оточили наших військових і знищували їх, і чинили військові злочини. А також написано і те, як російські офіцери і солдати чинили супротив цим військовим злочинам, рятували наших солдатів. Тобто дотрималися Женевської конвенції, тобто воювали за правилами, можна так сказати. І це теж правда, і про це теж потрібно говорити. Працював над книгою журналіст близько 9 місяців, і хоч в основі події воєнні, сам автор розповідає, книга таки про любов. Мене запитують, ця книжка про війну? Ні, ця книжка не про війну, ця книжка про кохання, точніше про любов. Ця книга про любов, як це не пафосно прозвучить, чоловіків до своєї батьківщини, до своїх родин, до свого будинку, мам, до своїх синів, які пішли воювати, дружин, до чоловіків, маленьких діточок, до батьків, які пішли, загинули там. Так що це книжка про кохання. Наскільки Іловайськ Євгена Положія захоплює та відкриває очі, встигли переконатися і закарпатські читачі. Зокрема, в обласній бібліотеці імені Потушняка книга користується шаленою популярністю. В бібліотеці був один примірник, який надзвичайно користувався попитом серед наших користувачів. Створювалася навіть черга для того, щоб почитати цю книгу і почути в новинах про події Іловайського котла і прочитати в художньому викладі матеріал. Це дві великі різниці, це краще сприймається і краще розуміється. Там дуже багато важких питань. Чому наших хлопців не забирають? Нема служби в армії, які забирають загиблих. Це волонтери все роблять. Чому не такі команди даються? Чому не те озброєння? Чому волонтери займаються і так далі? Там стільки питань наболілих в цій книжці, що вона нікого не залишає байдужим. Я з захопленням її проковтнув. Хочу відзначити, що ми нині мали дві зустрічі в університеті на філологічному факультеті і у мене на факультеті іноземної філології. Студентки плакали просто, коли він розповідав. Євген дуже
правдиво, щиро розповідає. Цікаво є те, що створюючи чергову главу, автор писав її тією мовою, якою розповідав боєць свою історію. А тому і сама книга двомовна – українською та російською. Видана тиражем 4000 примірників саме на річницю подій, які відбудуться у Іловайську в серпні-вересні 2014-го. На Свалявщині затримали вантажівку з лівим лісом. Її зупинили інспектори відділу з безпеки дорожнього руху, аби пересвідчитись у законності деревини. Загалом водій перевозив більше 12 кубометрів смереки, проте супровідних документів та товарної накладної в чоловіка не було. До того ж, кругляк був не чіпований. Сума завданого державі збитку складає більше 20 тисяч гривень. І у продовження теми, на Закарпатті з початку року розпочато понад 100 кримінальних проваджень за фактами незаконних рубок лісу. Це в два рази більше за аналогічний період двох минулих років. Найчастіше порушення фіксують на Великоберезнянщині, Рахівщині та в Тячівському районах. Незважаючи на вжиті правоохоронцями заходи, незаконна рубка дерев у регіоні не припиняється. Наразі до суду направлено 104 справи стосовно несанкціонованого пиляння. Масове знищення карпатського лісу негативно впливає на екологію гір та безпеку жителів високогір'я, поза як лисі схили стають причиною паводків та руйнівних селевих потоків. Незабаром Україна, як і весь світ, відзначатиме 30-ту річницю Чорнобильської трагедії. І хоч Закарпаття, на відміну від інших областей, не надто постраждало від радіації, в краї більше 4 тисяч осіб, які мають статус постраждалих від наслідків катастрофи. Якими пільгами та гарантіями вони користуються і чи відчувають турботу держави, розкаже Андрій Білканич. Згідно зі статичними даними, станом на 1 січня поточного року на Закарпатті проживають 4126 громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 2267 – безпосередні учасники ліквідації наслідків трагедії планетарного масштабу та 827 – постраждалих дітей. Як розповіла заступник начальника департаменту соціального захисту населення Наталія Омелянюк, за 30 років від дня трагедії близько 45% від загальної кількості закарпатських ліквідаторів померло. Звичайно, пройшло 30 років і частина таких громадян помирає внаслідок того, що вони досягли певного віку, але основна маса має дуже великий букет захворювань і є в нас 283, це на сьогодні 285 вже інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ця цифра залишається більш-менш сталою. Однак протягом трьох десятиліть, на жаль, спостерігається тенденція зменшення соціального захисту та медичного забезпечення постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, коментує посадовець. До 96-го року на соціальний захист і на ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи виділялося дуже багато коштів країнами-донорами. Після цього Україна вже самостійно своїм бюджетом намагається з тим справитися. Були такі роки, що до 20, от ті, що я вам називаю, від 15 до 20% видатків державного бюджету навіть спрямовувалося. Тепер це 1% і менше. Що стосується медичного забезпечення, то чорнобильці першої категорії повністю забезпечені безкоштовними медикаментами, чого не скажеш про інші категорії. Зокрема, третю, де держава повністю відмінила основні пільги на медичне забезпечення. Якщо ж брати захворювання, то в основному вони пов'язані із щитовидною залозою та захворюванням серцево-судинної системи та цукрового діабету. Пройшло уже 30 років, і якщо ми маємо і мали віддалені наслідки, бо ми нікуди не ділися від цих віддалених наслідків, але десь захворюваність, до прикладу, дорослого населення на цукровий діабет, вона також тримається на рівні середньообласного показника. Так, якщо середній обласний показник 3,9 на 10 тисяч населення захворювання цукрового діабету, то чорнобильців 3,73. Значить, гіпертонічна хвороба також йде в рівень. У зв'язку із відзначенням 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи та через значне урізання пільг для чорнобильців цього року керівниками санаторно-курортних закладів безкоштовно виділено
виділено путівки для оздоровлення другої та третьої категорії громадян, які постраждали. Однак, на жаль, це тільки крапля у безмежному океані проблем соціального та медичного забезпечення чорнобильців, які потребують нагального вирішення. До редакції М-студіо звернулися жителі Міжгір'я зі скаргами на роботу місцевого управління праці та соціального захисту населення. Колишнє подружжя, чоловік як звільнений незаконно, на його думку, з організації, а жінка як споживач послуг тривалий час конфліктує з приводу порушення їх прав. Справа доволі заплутана, проте в ній спромоглася розібратися Ірина Ковальчук, вона і продовжить. Пані Василина розлучилася з чоловіком і, згідно з чинним законодавством, повинна повідомити про це управління праці та соціального захисту, оскільки користується пільгами і це вплине на їх перерахунок. Жінка вистояла чергу, але документи у неї не прийняли. Мені сказали, треба йти записатися на прийом, потім піти взяти з архіва цю справу, лише тоді я маю здати документ. Лише немає повідомлення, не приймають, лише після того, як я піду з архіва, візьму справу. Аби з'ясувати причину відмови, знайшли працівника, який обслуговував пані Василину кілька годин тому. На прийом не була записана до мене і справи особової у мене її не було. Їй було сказано, що для того вам треба прийти до координатора, щоб знайшли вашу справу і записали на прийом. Показали нам і інструкцію, якою керувалися у роботі при визначенні алгоритму оформлення документів. Нам треба зробити запит на особову справу. Особова справа в нас, усі особові справи знаходяться в архіві. Архіваріус видає і згідно інструкції особову справу спеціалістові, і спеціаліст опрацьовує здані документи. У присутності знімальної групи за кілька хвилин знайшлися і справа з архіву, і прийняли документи пані Василини. Але більшого резонансу набув конфлікт з її колишнім чоловіком. Ярослав працював у Міжгірському управлінні праці та соціального захисту населення останнім часом на посаді першого заступника начальника та був звільнений за прогул без поважних причин, як він вважає, незаконно. Голова адміністрації є лист, тут я відразу взяв, надам вам. Відправив мене до секретаріату Уповноваженої Верховної Ради з прав людини щодо надання пояснень. 16 лютого я там був на прийомі. І відповідно повернув за ті три дні, що мене не було на роботі. Пан Ярослав має своє пояснення причин конфліктної ситуації. Нас дуже жаліються на наше управління соціального захисту населення, що вимагають лишні документи. У нас навіть була судова справа, прокуратура займалася щодо розтринькування державних коштів. Я думаю, що це дійсно конфлікт всередині колективу. Тобто щось в них є всередині колективу, дає якісь непорозуміння, і кожна зі сторін трактує її по-своєму. Аби дізнатися думку іншої сторони конфлікту, звернулися до колективу організації. Від імені всіх працівників юрист пояснив нам, що почалися непорозуміння з сім'єю Маркович давніше, коли пані Василина подала документи на отримання пільг. 8 травня Маркович Василина Васильівна звернулася в управління за призначенням допомоги малозабезпеченим сім'ям із не всім пакетом документів. На рахунок звільнення пана Ярослава теж пояснює, все законно. А його звільнили за прогул 6 числа, був відсутній на роботі і з 13:20 по 17 на робочому місці не було. Він мав прийти у відділ кадрів, хто йому нарахує відповідну зарплату, і з тим листом, що з яким його повідомлено, що вас викликає з прав людини, написати заяву і поїхати в Київ, повернувшись, предоставити відповідні квитки, що він їздив, щоб йому можна повернути витрачені кошти по маршруту. Міжособистісний конфлікт призвів до погіршення стану здоров'я пана Ярослава, аж до госпіталізації. Каже, здаватися не збирається. Після одужання звернеться до уповноваженої особи Верховної Ради України з прав людини та подасть позов до суду, аби розставити всі крапки над «і». Уродженець Закарпаття організував виробництво сурогатного коньяку в одному з гаражів Києва. Його продавали в столиці та інших регіонах України. Як зазначається у повідомленні Державної фіскальної служби, виробництво влаштували в одному з боксів гаражного кооперативу у Шевченківському районі Києва. Рецептура напою була доволі проста – горілка сумнівного походження змішувалась з концентратами та барвниками, в результаті чого отримували спиртовмісну суміш коричневого кольору. Це піло і продавали під маркою благородного коньяку. Школярів Мукачева будуть перевіряти на вживання наркотиків. Та правда, не всіх, і у присутності батьків. Така ініціатива міської влади має допомогти батькам та запобігти зростанню наркозалежних. Як це робитимуть, розкаже мій колега.
Офіційної статистики наркозалежності серед дітей поки немає, але фахівці не виключають можливості виникнення таких випадків. У зв'язку з цим в рамках програми «Захист прав дітей» у міському бюджеті передбачені кошти на придбання тестів для діагностування наявності наркотичних речовин в організмі дитини та на соціологічні опитування. Міська влада готова придбати, у нас є перемовини з фірмою, яка готова нам відпустити такі тести. Вони викладені в інтернеті, вартість їх в інтернет-магазині становить 460 гривень. І ці тести направлені на виявлення в організмі дитини до 12 видів наркотичних речовин. Перевіряти будуть не всіх. Фахівці вже визначилися, які діти опинилися в групі ризику та можуть спробувати наркотики. До групи ризику відносяться діти, які не почувають себе комфортно в стінах школи. Це діти, які погано вчаться, це діти, які не мають друзів, це діти, які, приходячи в школу, поводяться окремо від інших. Або це діти, які будь-яким чином своєю поведінкою хочуть звернути на себе увагу. Окрім перевірок в школах, будуть та вже проходять лекції на тему небезпеки наркотиків. Проте, щоб програма функціонувала ефективно, потрібно залучати батьків. У кожному навчальному закладі міста будуть проведені батьківські збори. Батькам буде озвучена проблематика того, що відбувається. Батькам буде озвучені ті факти, якими володіє управління освіти. З батьками можуть зустрітися наркологи. Інформацію вони можуть почитати на сайтах, в тому числі і служби у справах дітей, з тим, щоб вони мали можливість перевірити власну дитину. Тести будуть абсолютно безкоштовні. І, як запевняє Ольга Степанова, помітивши зміни в поведінці своїх дітей, батьки зможуть спокійно зняти з себе острах, що їх дитина вживає наркотики, зробивши відповідний тест. В Ужгородському національному університеті відбулася прес-конференція, на якій обговорювали концепції розвитку університету на десятиліття вперед. Позаяк заклад щорічно подає чимало пропозицій щодо наукових проєктів, то один із таких отримав фінансування від Вишеградського університету. Він стосується вирішення соціально-економічних проблем регіону. Про що іще говорили, дивіться далі. Вчена рада УЖНУ вже затвердила інноваційну концепцію розвитку УЖНУ, над якою працювали півтора року не один десяток спеціалістів. Серед них як працівники університету, так і міжнародні експерти. Ідеї, які наразі мають суттєво продовжити розвиток вишу, розраховані на десятирічний термін з 2015 по 2025 роки. Пройшов документ і переатестацію на міжнародній виставці у Києві. Ужгородський державний університет отримав найвищу нагороду гран-при за цю концепцію. Це перше. Друге, поряд із тим, що вчена рада університету після того, як два місяці йшло обговорення проєкту на сайті університету, державний вищий навчальний заклад УЖНУ на вченій раді затвердив цю концепцію на 10 років інноваційного розвитку. І після чого ми представили також цю концепцію в Академії педагогічних наук України, Інститут вищої освіти. Концепція розвитку університету також отримала високі експертні оцінки у вигляді висновків та рецензії науковців. Саме тому вона рекомендована для упровадження і може стати основою для розробки детальної стратегії вузу. Завдяки ж транскордонному співробітництву фахівці розробили і методологію системного дослідження вишу, яку схвалила Європейська комісія. Завдяки їй спеціалісти змогли побудувати систему індексації та моніторингу інноваційного розвитку УЖНУ. Інноваційний розвиток університету, цей об'єкт має свої певні характеристики, об'єкт розвивається, і тому потрібно відслідковувати зміни, які відбуваються. Для цього слід оперувати якоюсь методологією, тобто якимись підходами, які дозволять нам відслідковувати і зміни, і визначати тенденції. Одним із елементів інноваційного розвитку вузів є наявність наукових парків, метою яких є не наукові дослідження, а впровадження вже наявних досліджень в університетах. Був зроблений моніторинг тих проєктів, які є, наукових розробок, які є в університеті. Був зроблений моніторинг тих проєктів, які є в інших вузах, в тому числі і за кордоном, які можуть мати певне якесь значення, в першу чергу економічне значення
для нашого регіону. Та наразі є і певні проблеми. Парк почав свою роботу над певними проектами, проте саме влада краю повинна звернути увагу на ті проекти, які у першу чергу вирішують соціально-економічні проблеми регіону. Загалом це і є основний напрямок проекту – соціально-економічний розвиток краю. Представники всіх релігійних конфесій та місцевої влади Мукачева зустрілися у малому залі міськвиконкому, аби обговорити нагальні проблеми сьогодення та намітити вектори співпраці у їх вирішенні. За діалогом стежила моя колега, тож далі в сюжеті розлогіше. Духовна рада церков Мукачева – так назвали об'єднання представників 10 християнських релігійних конфесій, яке утворилося за спільної ініціативи. Діалог життя з представництвом міської влади, обговорювати з ними актуальні, насущні якісь питання і запропонувати їм все те, що ми можемо запропонувати. Це наші молитви, можливо, наші якісь поради чи будь-що, чим ми можемо бути корисними для міста. Діалог життя – минуле, сучасне, майбутнє. Під таким гаслом вперше в історії міста сіли за стіл переговорів представники влади та Духовної ради церков Мукачева, аби спільно вирішувати проблеми громади. Дуже радий, що так збираємося, і наголосив, що дійсно це дуже продуктивно. Спілкуючись один з одним, ми, як казав Платон в міфі о печері, коли кожен сидить в печері, він якось дивиться на навколишній світ, він бачить якісь тіні, і до кінця він не розуміє. А коли ми виходимо з тої печери, коли ми спілкуємося один з одним, починаємо краще розуміти один одного, є якийсь певний діалог. Як рада церков можемо робити якісь акції, ми різні всі, подивіться, навіть ми на обличчя різні, але ми можемо з різних сторін, можемо щось зробити спільне, і це буде краще для нашого міста і загалом потім для України. Один із учасників заходу відзначив, що віра без дій мертва, тож ділилися досвідом у проведенні спільних акцій за життя, проти абортів та популяризації традиційних сімейних цінностей, виховання духовності молоді за мир. Представники управлінь освіти, культури, молоді та спорту висловили зі свого боку бажання і надалі співпрацювати з Духовною радою Мукачева. Ми можемо робити різні свята, ми їх робимо, проводимо десь у закритих приміщеннях, десь на площах. Зараз плануємо проводити багато заходів у парку Перемоги, на замку Паламу. Ці ініціативи, які будуть іти, ми будемо радо підтримувати, тому що це буде, ми будемо вкладувати в наше молоде покоління, здоровий спосіб життя, щоб відірвати їх від тої громанії, від тих же планшетів, телефонів, щоб більше діти проводили часу на свіжому повітрі і більше дізнавалися про користь здорового споживання. Донесення до дітей якраз Слова Божого, духовності, виховання моральності, от саме профілактиці шкідливих звичок, що це є проблемою в нашому місті. Захист сімейних цінностей, життя, здоров'я та довкілля, виховання дітей та молоді на основі християнських постулатів, вирішення соціальних проблем, зокрема таких як наркоманія, алкоголізм і громанія. Такі вектори співпраці намітили учасники заходу на найближчий час. Ми маємо багато викликів сьогодення. І так звиклося, що завжди держава мусить чи влада мусить щось робити. Ми одначе хочемо подати свою руку допомоги, як представники різних церков, що ми в свою чергу також хочемо допомагати і в тому діалозі, який будемо проводити, щоб на ті соціальні проблеми, які в нас є, давати спільну відповідь. Тож мета першої зустрічі досягнута. Діалог представників влади та духовенства відбувся. А подібні заходи запланували проводити систематично, аби спільно вирішувати нагальні проблеми громади. У Мукачевській школі номер 13 вчителі провели з учнями заняття, на яких розповіли, як необхідно діяти в небезпечних ситуаціях та надавати першу медичну допомогу. Після уроку школярам відтворили типові небезпечні ситуації – вибухи, пожежу, масштабну евакуацію із задимленого приміщення та порятунок заблокованих у вогняній пастці. Все це бачив мій колега, він і розповість деталі. Урок безпеки у початкових класах школи розпочався із бесіди, де в ігровій формі вчителі розповідали про будову землі та можливі небезпеки. Пожежа, повінь, землетрус, ураган – школярів цікавили причини та наслідки цих лих. Отже, погляньте, у нас є лишня оболонка, кісточка і в кісточці насінинка. Так само і наша земля. Вона має дуже цікаву будову, правда, подібна на вишню.
Хлопці-старшокласники на занятті демонстрували, як правильно одягати протигаз, захисні костюми та маски. Дівчата показували присутнім, як необхідно надавати першу медичну допомогу, а саме накладати при різних видах травм голови, рук та очей відповідні пов'язки. Також показали та розказали, як накладати гіпс при переломі руки. В інших класах вчителі інформували учнів про небезпечні ситуації та нагадали про правила безпеки. На шостому році проходила у нас виховна година, це кожного разу проходить, де кожен класний керівник ознайомлює дітей, ще раз їм повторює, як правильно евакуюватися зі школи, які бувають випадки, що треба евакуацію створювати. І тоді половина шостого уроку відбувається це в нас евакуація зі школи, де учні мають правильно вийти з класу, по правильних своїх сходинках пройти, де створюються різні ситуації, як правильно їм поступити, і тоді вже проводиться такі демонстрації різних заходів, які можуть бути небезпечні в школі. Пролунав сигнал тривоги, 4 довгі дзвінки, яким персонал та учні школи сповіщаються про виникнення надзвичайної ситуації та про початок екстреної евакуації зі школи. Діти організовано покинули приміщення та вийшли на спортивний майданчик навчального закладу, де разом з вчителями вишикувались у відведених для цього місцях. Учні спостерігали за тим, як пожежники рятували заблокованих вогнем на другому поверсі навчального закладу. За доправленням з висоти постраждалого, який отримав травму, і потребував медичної допомоги. Такі заходи учням прийшли на користь. На сьогоднішньому уроці ми провели виховну годину, на якій нас навчили правильно евакуйовуватися, серед якої пролунало 4 дзвінка, ми евакуювалися на вулицю. І, напевне, це нас навчило того, що в серйозних випадках потрібно правильно евакуюватися, не бути в паніці і все правильно і послідовно робити. Такі заходи необхідно проводити, аби навчити школярів правильно реагувати при виникненні різного виду небезпек. В Ужгороді п'яний водій влаштував автомобільне родео. Чоловік за кермом старенького пасату збивав все і всіх на своєму шляху. ДТП трапилось на перехресті вулиць Капушанської і Белінського. П'яний кермувальник спочатку вдарив інший автомобіль, потім врізався в дерево і продовжив рух, загрожуючи перехожим. Розлючений натовп таки зупинив гореводія. Він ледве тримався на ногах, ознаки сп'яніння були і в інших пасажирів, серед яких і дружина з малолітньою дитиною. Все ж патрульні спромоглися відправити водія на освідчення вмісту алкоголю в крові, проте і без цього чоловік сам визнав, що п'яний як чіп. На щастя, ніхто в цій пригоді не постраждав. У Мукачівському НВК «Гармонія» дітлахів знайомили із роботою патрульної поліції. Правоохоронці відповідали на всі запитання, а це і про небезпечне патрулювання, екстремальні випадки. Та найбільше цікавили учнів спецзасоби та поліцейський автомобіль. Враження від повчальної лекції чули наші кореспонденти. І далі розкажуть деталі. Командир роти патрульної поліції Олександр Шимоня каже, результат їхньої роботи малеча може побачити вже скоро та відкрив для них те, чого досі діти не знали. Я вже відкрию один секрет, такий невеличкий. Головним нашим завданням є те, щоб такі, як ви, дітки, почували себе на вулиці безпечно. Також під час розмови поліцейські проінформували дітей, як потрібно поводитися в разі, якщо їм загрожує небезпека. Нагадали про правила дорожнього руху, представили на огляд спецзасоби, з якими вони заступають на патрулювання. Діти, в свою чергу, охоче слухали та задавали питання. Діток цікавило все, і чому гості вирішили стати поліцейськими, і яким чином працює патрульний автомобіль. Я бачу, що патрульна машина встановила машину, яка нарушила правила. Повірили паспорт. Покликали ще яку машину, вона поїхала, навіщо? Патрульні відповідали на запитання охоче. Після спілкування у актовій залі поліцейські разом з школярами та вчителями вийшли на вулицю, де діти могли посидіти за кермом службової автівки, подавати звуковий сигнал, вімкнути проблисковий маячок та звернутись до оточуючих через гучномовець. Таке знайомство, кажуть, їм подобається. Так, сподобалося. Я дізнався, що поліція не завжди може перевищувати швидкість. Вона також має дотримуватися правил дорожнього руху і інших правил, так як і людина, і пішохід, і інші люди. Полісмен Олександр Шимоня каже, такі зустрічі для мукачівських школярів необхідні, щоб навчилися правильно поводитися у небезпечних ситуаціях. Часто поліцейські заходять в школи для того, щоб трошечки зблизити суспільство з поліцією. От чому я рахую, що такі діточки такого віку, там 10 років, 11, 12,
Це люди, які дійсно формуються в них ще свідомість, і їм можна донести, що поліцію потрібно в першу чергу не боятися, а любити, поважати, і на неї треба спиратися. Тому ми і ходимо так по школах, стараємося з дітьми спілкуватися побільше, десь їх трошки повеселити, щось їм показати, продемонструвати. Після спілкування діти охоче фотографувалися з гостями. Поліцейські сподіваються, що після такої зустрічі учні ще більше слідкуватимуть за власною безпекою на вулицях, переходитимуть дорогу лише в дозволених місцях та їздитимуть на велосипедах згідно з правилами. Дякую, що довіряєте і дивитесь. Випуск підготував Юрій Павлишинець. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Бувайте!